Хай летять добрі роки журавлями, хай щедрує осінь листям на порі. Хором ветеранів Юрій Вялов керує 35 років, тобто половину свого життя. У цьому колективі він професійний диригент. Творчість тут згуртувала людей різних професій – колишніх медиків, вчителів, бухгалтерів та військових. Та аматорами вони себе не вважають, бо є переможцями різних конкурсів та фестивалів. Ми вже й не молоді, і з недоліками, з хворобами, і він має терпіння повторити ще раз, навчити. Це наше здоров'я, це наше життя, і ми йому вдячні і низько кланяємося. Пояснює не тільки по музиці, таких життєвих, буденних, навіть релігійних питань. Пані Кірі 85. Вона найстарша у хорі ветеранів. За плечима у жінки нелегка праця кранівниці на заводі, але співати любила завжди. Тож у хор ветеранів прийшла охоче. Я не можу без пісні. Мені вже, слава Богу, але все одно хожу і пою. Щотижневі репетиції хору відбуваються за чітким графіком. Це віковий колектив, говорить його керівник Юрій Вялов. Чоловік додає, хор залюбки бере участь у різних конкурсах та фестивалях. От, на жаль, що немає республіканських українських конкурсів хорів-ветеранів. Я би хотів, щоб ми теж там якось показали себе, бо ми тут варимося тільки в обласному масштабі. Нещодавно керівник хору відзначив свій ювілей. Юрію Вялову виповнилось 70 років. Чоловік запевняє, саме час для реалізації себе як творчої особистості. Адже тепер має більше часу. Підтримують таку думку і хористи, бо співаючи, отримують сили робити життя яскравішим. Много я літа. Юлія Синельникова, Віталій Синельников для телеканалу СК1 з Бердичева.